Вітаю вас, друзі! Будьте здорові! Карантинні заходи в Україні нарешті трохи послабили. І спортивне життя повертається. В нашій країні дозволили вже тренування в командних видах спорту. У світі відбувся перший широкомасштабний турнір із єдиноборств UFC 249. Німецька футбольна Бундесліга оголосила про поновлення футбольних баталій із 16 травня. Ми ж сподіваємося, що незабаром футбольні матчі повернуться і на українські футбольні поля. А поки що давайте дізнаємося, як переживали цей карантин гравці та тренери футбольного клубу «Олександрія». Очень мало у нас людей осталось в городе. И вот те, кто остались, малые группы, собираемся, там 2-4 человека максимум, и стараемся поддерживать каждый день физическое свое состояние. Потому что без тренировок потом будет очень тяжело входить в сезон, и тяжело будет удержаться без травм. Тем более, если чемпионат продолжим, каждые 2-3 день игры будут, и вероятность травмоопасности очень велика. Практично вже біля 2 місяців наша команда, як і інші команди прем'єр-ліги, і першої ліги, і другої ліги, займаються індивідуально. В Олександрії залишились деякі гравці, а самі багато футболістів роз'їхалися. І, звичайно, підтримують фізичну форму за рахунок індивідуальних занять, які ми, тренери, розписуємо. І на кожен тиждень у них є конкретні завдання. Практично вся робота без м'яча, це не специфічна робота, це дуже важко так працювати, але я сподіваюся, що фізичні кондиції будуть непогані. На здоров'я не жаліються, але психологічно дуже важко. Дуже важко, тому що знаходячись в домашніх умовах, вроді це здорово, тому що вони мало часу знаходяться вдома з рідними і близькими, але дійсно всі хочуть вже працювати, хочуть грати в футбол. Це найлюбніша їх професія, звичайно, на даному етапі це професійна їх робота. Ну, а ще важливо відзначити, що гравці та тренери футбольного клубу «Олександрія» нарешті зібралися усі разом на клубній базі у вівторок 12 травня для того, щоб пройти обов'язковий тест на коронавірус, а потім приступити до такої довгоочікуваної тренувальної роботи. Ну і з'явилася офіційна інформація про те, що головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Володимир Шаран та керівництво футбольного клубу з Кіровоградщини не підтримують пропозицію дограти усі матчі, що залишилися в першій шістці української прем'єр-ліги, виключно в Києві. Таку пропозицію підтримують футбольний клуб «Динамо Київ», «Донецький Шахтар», «Ковалівський Колос» та «Чернігівська Десна». Натомість «Луганська Заря» пропонує дограти ці матчі у Дніпрі та Запоріжжі. В будь-якому разі остаточне рішення щодо догравання після того, як офіційно буде дозволено проведення поєдинків, буде приймати Українська асоціація футболу разом із українською прем'єр-лігою. Сподіваємося, що цей вердикт влаштує усі без винятку футбольні клуби України.
Незважаючи на те, що ми поступово повертаємося до нормальної роботи, поки що будемо розповідати про ті змагання, що відбулися у минулому. І сьогодні ми будемо говорити про баскетбол і про виступи Кропивницького золотого віку у чемпіонаті першої української баскетбольної ліги. Знаєте, наставник баскетбольного клубу «Золотий вік» Андрій Бабенко – тренер багато в чому унікальний. Зі своїми юними вихованцями 2007 року народження, які тренуються в Кропивницькій ДЮСШ-4, у чемпіонаті Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, він видав феноменальну серію, яка тривала понад 2 роки і обірвалася тільки в цьому чемпіонаті, коли перше місце у своїй групі наших юнаків вже не викликало суму. Але очолювши дорослу команду золотого віку, наш коуч знову ж таки встановив доволі унікальне досягнення. Його команда провела сезон без жодної поразки, виграла 20 матчів, і переможну ходу цієї команди, команди Андрія Бабенка, перервав лише коронавірус. Саме про це ми говорили із тренером, підводячи підсумки такого шикарного сезону, в якому команда повернула довіру власних вболівальників, а також надію на переможне майбутнє кропивницького баскетболу. В принципі, як показала історія, то рішення про призупинення чемпіонату воно було доволі вірним. В принципі, так зробили майже повсюди, і навіть NBA призупинила свої ігри. Чи як воно вплинуло на нашу команду? Ну, напевно, як і на всі команди, ми трошки дещо хотіли б по-іншому закінчувати сезон, як і багато інших команд. Хотіли б дограти, отримати результат. Вже неважливо, там, який буде результат, але дограти, і щоб була якась закінченість сезону. А так відчувається якась незакінченість сезону, якесь таке щось незрозуміле. Ми відчували, що ми можемо в цьому сезоні не просто гарно виступити і потрапити навіть в призи. Ми відчували, що ми можемо і боротися за чемпіонство. Навіть, як показали результати регулярного чемпіонату, навіть могли пройти дистанцію без жодної поразки. Всю, в принципі, всю дистанцію, тому що ми мали ще й перевагу власного майданчика над кожною командою в серії плей-офф. І відчувалося, і по грі вже відчувалося, що ми готові боротися за найвищі сходинки. Тим паче, що в останній грі в нас випало 2 провідних гравця. Ми грали в Білій Цвіркві. Команда доволі гарна, укомплектована. Вони вдома підключають доволі гарних, досвідчених виконавців. І вдома вони зі кожною командою здатні боротися. А в останній грі в нас не грав Драб'язко, у нього була травма пальця. І Руслан Фортуна, він був перелом руки після першої гри. І навіть ще й не поїхав. В зв'язку з роботою не поїхав Саша Хапун на ці ігри. І тому у нас було мінус 3 виконавця, і там Курячий Юра, який в нас є резервістом, відіграв 30 хвилин, і ще пару гравців, які в принципі до цього були резервістами, їм довелося вирішувати завдання виграти цю гру. І це показало, що в нас вже був не лише тільки там костяк, там 6-7 чоловік, а вже і ті, хто був в резерві, мали допомогти нам в грі. Тому під кінець сезону ми вже нащупували свою, напевно, найкращу і, напевно, ту гру, яка повинна б дозволила нам виграти чемпіонат. А мені, як тренеру, мені хотілося в цей сезон показати все, на що ми здатні, на що я здатний. Але, на жаль, сталося, як сталося. На початку в нас була інша трошки задача. Ми повинні були створити місцеву команду.
а результат повинен бути прийти. Ну, як показує практика, якщо ви будуєте команду, так би мовити, з нуля, то результат десь приходить десь на третій рік. Якщо команда зберігає склад, то перший рік він втягується, другий рік вже хлопці отримують ту практику, борються навіть за якісь там міста, а вже на третій рік повинні давати максимальний результат. Ми і планували десь на другий-третій рік вже вийти на ті результати, які ми могли б навіть показати і в першому році. Тепер це стало зрозуміло. Просто вийшло так, що більш досвідчені гравці, вони допомогли мені до того, щоб підключити, підтягнути більш молодих, менш досвідчених. І не було в нас такої, як кажуть, дідовщини в команді, тобто всі були більш-менш рівні, і за рахунок цього не відчували молоді якихось там дискомфортів. Вони робили свою роль, і нам вдалося достучатися до кожного гравця і пояснити йому роль в команді, що він повинен виконувати, що він повинен робити. І, скажімо так, була якась певна ієрархія в команді, хто скільки повинен кинути кидків, хто що повинен працювати в грі. І коли до кожного вже більш-менш дійшло, що він повинен зробити, воно і почало давати результат. Як ми подивимося, то перші ігри наші були не такі гладкі, як нам хотілося. Ми вигравали дуже натужно, і як показував, передивлялися відео, то у нас не було злагоджених ще дій. Тобто відчувалося, що Саша Драбязка, наприклад, чи Сосой беруть більше на себе за рахунок індивідуальних дій, ніж якихось там командних. А в тих ситуаціях, яких повинні були виконати кидок інші гравці, вони його не виконували, тому що десь був якийсь там страх, ще щось. А вже потім воно більш-менш налагодилось. За той період, що я працюю вже в баскетболі і, в частності, працюю в першій лізі, там десь помічником, десь був основним тренером. Такої кількості команд – це в другий рік, коли 27 команд грає в чемпіонаті. І це той рік, який в кожній команді майже є гравець класу суперліги. Майже в кожній команді, яка намагається боротися за місця, є виконавці, які відіграли навіть збірних. Якщо ми візьмемо ту ж саму Одесу, яка проти нас в групі грала, у нас навіть нема таких гравців в команді, як у них зараз з'явився Тонченко, як у них грав Ткаченко. Це гравці, які грали в суперлізі і не були на лаві запасних. Це були основні гравці, виконавці, які відіграли не один сезон, а 10 сезонів в суперлізі. У них також є збірники України, юні, хлопці 2002 року, але в нас також є хлопці 2002 року, і далеко вони не збірники України. Тому сказати про те, що у нас просто був якийсь феноменальний склад, якщо подивимося на минулі роки, який був склад у команди «Золотий вік», я вважаю, що по складу ми явно не сильніші, ніж були. В тих роках, в яких було чемпіонство, чи навіть ми ставали другими, то подивитися той склад, то такого складу в нас зараз немає. У нас немає такої лави запасних, де 10 гравців однакові. У нас немає такого підбору на кожну позицію, який є. Ми виходили з тої ситуації, які люди в нас є. Ну і ще раз повторюся. Коли вигравалося чемпіонство командою БК «Кіровоград», тоді була перша ліга 6 команд. Була західна ліга України, яка потім на фінал об'єднувалася з першою лігою, відігравався фінал. 6 команд і 27 команд – це доволі велика різниця. І тоді були команди також, було одна чи дві команди, які мали можливість чинити опір, а інші були дитячі або навіть ветеранські команди. Тому я не вважаю так. Я все це пройшов, я все це бачив. Я вважаю, що зараз на даний етапі, цей рік, минулий рік, перша ліга – це найсильніша за останні 5-6 років. Федерація вважає, що у нас перша ліга – це напівпрофесійна ліга. А я вважаю, що у нас клуб, наш клуб, він професійний. Не всі отримували матеріальні винагороди, не всі отримували зарплати. У нас була 3 гравці, які отримували зарплату, хоча ці зарплати, наприклад, були менше, ніж гравців з тої ж самої Одеси. Ось. І в нас ще 3 гравці отримували винагороди за перемоги. І причому вони вимірювалися дуже незначними коштами, і за їхній вклад в гру ми визначали, як преміювати цих гравців.
все. В нас більше всі інші грали за ігровий час, за досвід. Тому, якщо взяти в цілому, то клуб у нас професійний. Він вже існує не перший рік, тому назвати його непрофесійним ми не можемо. Але в цьому році це, скажімо так, команда була якби напівпрофесійна, тому що не всі гравці мали контракти, не всі гравці мали якісь зарплати і так далі. Хоча, на мою думку, що перша ліга мало чим відрізняється зараз від вищої ліги. Я, можливо, скажу оптимістично, але я вважаю, що якщо б ми потрапили в групу, в якій грали під до цього часу, це більш така центральна група, там, де грав Кривий Ріг і так далі, я вважаю, що ми могли б потрапити, впевнений на 100%, ми потрапили в систему плей-офф вищої ліги. А в групі могли поборотися за місця 4-5. Це на мою думку. Тому, ще раз кажу, на даному етапі перша ліга не сильно відрізняється від вищої. Так, є топові команди, які на голову сильніші, але є половина команд вищої ліги зараз нічим не сильніша, ніж лідери першої ліги. Нічим. Я впевнений в цьому. Є лідером команди, причому не тільки на майданчику, а й за межами майданчика. Ні, ми не могли очікувати такої феєричної, я можу сказати, дуже гарної гри. Ми розраховували, що він буде потрошки входити в сезон, а він вже майже з першої гри показав, що він збирається потрошки входити в сезон, що він відразу готовий. Лише трошки його фізична форма, коли вона почала виходити на пік, коли він вже втратив там зайві кілограми, коли він набрав фізичні кондиції, ми відчули, що він нічим не поступається тому ж самому Дробязко і Богдану по і самовіддачі, і по грі, і по, не знаю, по всім іншим якостям. Хоча, якщо я подивитися його послужний список, якщо глянути його історію, то в нього за плечима не так багато ігор, не так багато сезонів. І навіть в нього немає повноцінного сезону за плечима в команді вищої ліги. В нього є дуже великий потенціал. Очень хороший ход, прошли групповой этап без поражений, настраивались очень серьезно на плей-офф, побороться за медали. Но, к сожалению, такая ситуация в мире, что пришлось остановить наши соревнования. И получается, не доиграли сезон, грубо говоря. Но мы все равно считаем себя победителями, потому что мы единственная команда, которая прошла без поражения. Як ви самі цей період, як займалися, як свою фізичну форму підтримували, що дивилися? Ось як цей період пройшов у вас у житті? Він так і проходить далі, карантин не зупинився. Поэтому мы, изначально мы там роздавали нам здание тренера, пока еще было подвешенное состояние, чтобы мы не знали, будем продолжать или нет. И каждый занимался по своей программе, дома там, и так далее. Лично я сейчас там больше уже, когда потеплело, хожу по улице, там, больше 10 километров каждый день, изучая город, можно так сказать, его красоту и природу. А скажите, взагалі, как вы сприйняли призупинку чемпионату? Не призупинку, а приостановлення сезону і підведення підсумків ось на такому. Чи ви вважаєте, що можна було все ж таки віднайти можливості дограти цей сезон? В принципі, якщо б це все зробили в ближайше время, коли тільки сказали, тільки починалася вся ця пандемія, то можна було, в принципі, зібратися побідителі всіх чотирьох груп, як наш тренер предлагав, і розіграли б медалі і закінчили. А так, поки розбирались, все приостановилось, так воно і заглохло. Чи є у вас сподівання на майбутнє, чи є якісь перемовини про те, що команда буде рухатися вперед після такого фантастичного результату, і команда має можливості, на мою думку, навіть грати у вищій лізі? Тому що зараз рівень конкуренції у першій лізі, він не дуже суттєвий. Я думаю, що вам краще б спробувати свої сили у вищій лізі. Це ж не від нас залежить. Посмотрим, як буде ситуація в світі, в країні у нас, продовжать ли соревнования. І якщо будемо грати, то, звісно, ми будемо викладатися на повний. А ви б де хотіли грати? Мені завжди хочеться кращого к собі.
Ну, звісно, вища ліга. А скажіть, ось ваша фізична форма після тої, ну, доволі важкої травми, коли ви, ну, випали з великого баскетболу на доволі тривалий період, як ви зараз себе почуваєте? І наскільки для вас важливо було ось це повернення у великий баскетбол? Все нормалізувалося вже, проблем взагалі не чувствую. Граю в своє удовольствие. Все хорошо. А загальну вагу не набрали за цей період, ось коли на карантині? Не важко взагалі, як ось спортсмену, який постійно перебуває у тонусі, як спортсмену виходити з цієї ситуації і як, ну, себе налаштовувати на те, що потрібно тримати у тонусі? Звісно, пару кілограм було набрано. Все одно карантин є карантином, менше активність. Но в любом случае там стараемся, как, ну, все спортсмены без движения не могут. Поэтому там или когда-то пробежку сделал, или там гуляешь, или сам так как-то занимаешься. Но стараешься все равно как-то поддерживать. Сейчас вот, например, с 11 числа уже можно будет открытые площадки, то будем уже ходить на открытую площадку баскетбол играть. А тобто скучили уже за мячем? Конечно, конечно. Ну, Саша, він дуже полюбив це місто, цей клуб, і тому в нього в цьому сезоні було багато інших пропозицій. Коли ми з ним поговорили, в нього були кращі пропозиції, ніж наша. Але коли ми з ним поговорили, він сказав, що я готовий відіграти ще сезон, як мінімум сезон. Ось. Тому що він був впевнений в тому, що у нас стабільний клуб, що буде стабільна виплата і заробітної плати, і відношення, і ставлення клубу. Він розумів, що йому тут комфортно. Він не хотів змінювати клуб. Ось. Як він відіграв сезон? Ну, як і всі. Я не можу сказати, що він ідеально відіграв сезон, але на пристойному рівні, на своєму рівні він відіграв. Ротації Суперліги. Ну, я вважаю, що просто кожному гравцю повинно дещо в житті підфартити. Тому що я можу назвати багато гравців, які зараз знаходяться в Суперлізі, в команді Суперліги і попадають в ротацію, але їхній рівень значно нижчий, ніж рівень наших гравців. Комусь довіряє тренер, комусь не довіряє, комусь просто пощастило попасти в ту команду, куди треба. Ось, Саші, напевно, десь в житті трошки не підфартило з Суперлігою, він попав не в ті команди, де його повірили в нього і давали б йому можливість грати. Тому зараз він особих ілюзій не будує, він розуміє, що і зараз пробитися в Суперліг вже йому буде важко, але якщо він буде показувати і в вищій лізі такі результати по статистиці, по грі, як і зараз, то в принципі все можливо. Богдан відіграє ключову роль в команді. Я не думаю, що він образився, тому що він все ж таки ще гравець, а не тренер. Я взагалі погано відношуся до такого терміну, як граючий тренер. Я вважаю, що це не дозволяє бути повноцінним тренером або повноцінним гравцем. Ти маєш розподіляти свої зусилля, увагу, це неможливо. Я колись був в такій теж ситуації і можу по своєму опиту, досвіду сказати, що це не є гарно. Тому Богдан виконував функцію помічника тренера на тренуваннях, навіть під час гри ми з ним в перерві консультувалися, якщо потрібно було змінити якусь тактику, ми могли поспілкуватися, визначити, що нам далі робити, якщо в нас там гра не ладиться, що потрібно змінити. Ось. Ну, тобто, скажімо так, більше ніж гравець, він виконує роль в команді. Як хлопці, як команда, ти як капітан сприйняли ось це рішення про те, що чемпіонат вже закінчено, що не буде подальшої боротьби за нагороди, адже ви, ну, мали усі можливості поборотися за найвищі місця? Ну, як і я, і команда, всі розстроєні таким результатом, що чемпіонат закінчен. Ну, результат був 20-0, хотілося б продовжувати далі його усовершенствувати, увеличити кількість побед.
надіятися на чемпіонство, звісно. Скажи, завдяки чому вдалося пройти ось цю турнірну дистанцію, незважаючи на те, що у вас дійсно команда була укомплектована такими доволі сильними гравцями і був такий нормальний сплав молодості та досвіду. Скажи, за рахунок чого вдалося ось досягнути такого, ну, на мою думку, фантастичного результату? Ну, я думаю, за то время, что мы сыграли вместе, мы сплотились как команда, и получился коллектив единомышленников. Это, наверное, первый год за последние 5 лет такой состав собрался, который хотел доказать, что он на что-то способен. Навіть за 5 років? После второго места высшей лиги, я думаю, не было такого коллектива, который думал и смотрел в одном направлении. Це, ну, хто посприяв цьому у більшій мірі? Я думаю, то, что команда провалила прошлогодний результат, сезон полностью провалила, были корректировки по ходу сезона, и все это вместе наложилось и оставило свой отпечаток. Зрозуміло, як сам проводив ось цей важкий період, як займався, як підтримував себе у належній формі, що взагалі робив? Ну, вдома тяжело підтримувати форму, але займались вдома, по можливості виходили на вулицю, бігали в масках, більше провів час з дитиною, з сім'єю. Тобто цей період був періодом переосмислення. Скажи, на що здатна ця команда у майбутньому? Які цілі вона може перед собою ставити? І чи потрібно трохи якесь підсилення вам? Чи ви готові до нових злетів? Хотілося б, звісно, грати в вищій лігі. Не говорю, що ми там одразу будемо боротися за якісь призові місця, але якщо повернути наших игроков, которые у нас уже были в составе, такие как Никита Мысь и Саша Петров, и оставить весь этот коллектив, то я думаю, мы можем побороться за восьмерку высшей лиги. Скажи, а взагалі, як ти вважаєш, що це рішення про, я Антону задавав це питання, задаю тобі, рішення про остаточне призупинення чемпіонату, про підведення підсумків, ти вважаєш, воно вірне, чи це можна було переглянути, дограти цей сезон? Ну, моє мнение, регулярний чемпіонат закінчився 15 марта. Можно было собрать победителей групп и сыграть до 25 марта еще какие-то финал 4 в 2 дня. И я думаю, все победители групп были довольны этим, и все остальные команды восприняли это решение правильно и нормально. Зрозуміло. А ще таке одне питання. Скажи, а твоє бачення подальше команди, твоє подальше бачення розвитку кропивницького баскетболу, воно повинно йти саме таким рухом? Ставка повинна робитися на своїх гравців? Звісно. Должны розвиватися і грати більшість своїх місцевих гравців, на яких будуть ходити більше болельщиків, які будуть захищати честь клубу і честь міста. Мне кажется, так будет лучше. Да, должны быть некоторые игроки приезжие, которые, ну, уровнем выше, опытнее, и которые будут помогать молодым игрокам развиваться и расти над собой. Наскільки ось допомогли вам, ось ви казали про досвідчених баскетболістів, наскільки вагомий внесок в цей успіх ось саме цих досвідчених баскетболістів і як прогресували по ходу сезону юні баскетболісти? Я маю на увазі серед досвідчених це Олександр Драбязка, це ти, це Антон Мельник, з яким ми спілкувалися. Ну, у кожного з нас трьох була своя задача. Антон і Саша набирали більше очков, я займав організація нападіння. Молодіж давала драйва, якийсь заряд енергії і прогресувала. По можливості допомагали в нападінні, працювали в защиті. Прогрес є, це найголовніше. Ось як гравець, я задам це питання і тренеру, як гравець, кого із молодих гравців, хто тобі найбільше сподобався, хто найбільше прогресував в цьому сезоні і у кого є, ну, такі найбільші перспективи, щоб нікого не образити? От, щоб нікого не обідити, ми єдиний колектив, я сподіваюся, ми будемо грати далі цим же колективом і прогресувати всі вместе, не тільки молоді, але й опитні гравці. Чи була у вас зустріч по закінченню цього сезону вже з керівництвом клубу? Які побажання, які настанови і які перспективи вони вам окреслили? Поки що ще нічого не було, тільки сезон закінчив. І сподіваюся, що руководство прийме рішення продовжувати далі розвиватися.
скажу так, я не 100% задоволений, як прогресувала молодь. Так, да, в неї відбувся прогрес, так, да, вони чомусь вчаться, але чого мені не вистачає, особисто мені як тренеру цієї команди, мені не вистачає їхнього бажання. От в мене немає такої впевненості, що в них є величезне бажання от саме бути баскетболістом високого рівня. Іноді складалось таке враження, що вони тренуються і в команді лише для того, щоб там бути. Але під якимось там впливом більш досвідчених гравців, тренерського складу, вони поступово прогресували. Але я бажав би від них більшої самовіддачі. Наступний рік продовжило вищий ліц. Тому що навіть якщо ми там не можемо чи не зможемо претендувати на призові місця, все ж таки рівень трошки, ну не трошки, він суттєво відрізняється, тому що там середня команда рівня лідера першої ліги, але рівень вищий і хлопці отримують більший досвід. А якщо вони будуть отримувати більший досвід, то і вони будуть швидше рости. І також я вважаю, що більше мотивує і більше навчає і виховує більше поразки, ніж перемоги. Я вважаю, що якщо коли команда програє, хлопці програють, вони десь починають переосмислювати, десь дивитися, де вони що зробили невірно, чому ми програли цю гру. А коли перемога, ну, ейфорія, радість, воно трошки затмарює реальність. Тому, звісно, граючи в вищій лізі, в нас будуть і поразки, але я вважаю, що це буде цікавіше глядачам. Про майбутнє настанови не було. Був контакт з президентом, він іноді скидує відео, де проходять заняття баскетболістів в домашніх умовах. Ну і, так би мовити, чи підшучує, чи так і, знаєте, в шутливій формі каже, ну, зможете повторити те саме. Хлопці також повторювали, збрасували відео, де вони виконували ті самі елементи. Ось. Тобто такий контакт відбувався. А по поводу майбутнього, ну, важко зараз взагалі якомусь клубу, навіть іншому, думати про майбутнє, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ось. Тому я думаю, що як тільки щось налагодиться в нашій країні з цією пандемією, коли ми будемо бачити якісь там перспективи розвитку чи не розвитку, якісь, які будуть далі, то потім будемо розмовляти. Вітаю вас із здобуттям цього трофею, але завжди хочеться найбільшого. І скажіть, чи здатна була ця команда поборотися не тільки за трофей групового етапу, але й за загальну перемогу у першій лізі? Спасибо за поздравления. Конечно же, команда была настроена на победу. Задача нашего группового, то есть этапа, мы выполнили. Мы надеялись, что будет финал, но то, что сталося, то сталося. Конечно, ребята, настрой был у ребят огромный. Чи очікували ви саме такого результату, що команда пройде, ну, з феноменальною серією 20-0? Так. Якщо чесно, дійсно очікувала, тому що дивлячись на хлопців, як вони працювали, і ми не тільки свою команду якби оцінювали, а дивилися команди, які грали в чотирьох групах. Тобто результат був очікуваний, що ми зіграємо в цьому році краще, ніж в ті роки. У нас заграла молодь. Це дуже приємно, чесно кажучи, що в цьому році у нас грали наші гравці, це кіровоградці. І в основному це факультет фізвиховання. Якщо взяти дитячу юнацьку спортивну школу, нашу четверту, то у нас зараз працює тільки одне відділення, яке показує результат. Це завдяки Бабєнку Андрію Леонідовичу. Ви знаєте, що у нас підряд уже 2 роки підряд ми чемпіони України серед гравців 2007 року народження. Тобто є поповнення, і воно буде це поповнення, тому що ви самі сказали, що пішли і глядачі пішли, і багато і молоді приходять дивитися ці ігри. Тому що я думаю, що якщо чемпіонат у нас буде продовжуватися, і ми будемо грати в не тільки в першій лігі, а і є, звісно, хотілося б, щоб ми грали і в вищій лігі, то вже поповнення буде.
поповнення у нас буде своїми гравцями. Зараз рішення ще поки федерація не прийняла. Федерація повинна зустрітися в другій половині травня і прийняти рішення по поводу, як буде дограватися в ЮБЛ. Вони можуть або десь в вересні місяці, можливо, ми будемо догравати фінал. Можливо, вони приймуть рішення команди, які не дограли регулярний чемпіонат, дограти регулярний чемпіонат, і потім будуть нагороджуватися команди за результатами регулярного чемпіонату. Поки нам не зрозуміло, як ми будемо догравати сезон. Зрозуміло лише одне, федерація хоче дограти сезон. Ще раз кажу, як вони будуть догравати, яке рішення прийнуть, ми чекаємо. Що стосується дітей, ми пройшли сезон, да, у нас є дві поразки, але, на мою думку, ці поразки, вони не ігрові більше, а більше пов'язані з менталітетом, з психологією. Перша поразка ми отримали від Одеси і, в принципі, навіть непогано. Чому? Тому що, ну, вже 2 роки не програвати гру. Ще раз кажу, команда вчиться і росте на поразках. 2 роки ми не програвали жодної гри і потрібно було вже ту гру програти, щоб вони відчули, що вони не такі вже непереможні. Тому що краще програти гру в регулярному чемпіонаті, ніж в фіналі. А друга гра, ми програли Харкову, але ця гра нічого не вирішувала, турнір назначений, і я дав пограти більше, ну, набагато більше тим хлопцям, які менше отримали грового часу. Тому гра в турнір назначення не вирішувала, ми отримували перше місце в будь-якому випадку, тому це було моє рішення. Тому... Ці хлопці можуть претендувати на місце в вашій дорослій команді? Коли зможуть? І чи є в них пропозиції, так як у вас один ваш вихованець, я наскільки вже знаю, навіть вже є в Сполучених Штатах Америки? Так, у нас Ярослав Поярков, який грав в першій лізі, коли ми мали 2 команди, одна з вищої лізі, одна в меншій. Він прийшов в кемпінг і отримав запрошення до навчання в університеті в Лос-Анджелесі і грати за команду того коледжу, університету коледжу. Зараз ми маємо проблему з цими дітьми. Так, да, в них є перспектива грати в цій команді, але ще трошки пізніше, тому що по віку їм не дозволяється ще потрапити в команду першої чи вищої ліги. Але в нас є по деяким вихованцям цього віку є такі прямі пропозиції, щоб вони переходили в клуби, структури, команд суперліги, навіть за кордон. Наше завдання зараз втримати їх у нас, тому що пропозиції дуже цікаві, дуже гарні, дуже заманчиві. Тому побачимо. Президентом ми не розмовляли, ви знаєте, що у нього він зараз не в країні. Але ж я думаю, що на наступний сезон, я думаю, що ми будемо грати в першій лізі, це, я думаю, 100%. Не знаючи, як далі складуться ці обставини. Да. А ми завжди є бажання грати, завжди є бажання представляти нашу Кіровоградську область. Тим паче, опять же, я повертаюся до того, що у нас запрацювала дитяча юнацька спортивна школа. Це вже плюс великий. Тобто ви з оптимізмом дивитесь у майбутнє і дуже хочете продовжувати цю переможну ходу? Так. Чесно кажучи, хочеться нас на наступний сезон також виступати, грати в чемпіонаті України. Я вірю, що він буде. В якому форматі, в якій лізі, з яким складом, я не можу сказати. Але він буде, ми будемо грати і в будь-якому випадку, який би не був склад, ми все одно будемо боротися. Хочу сказати слова вдячності, що вони все ж таки вірили в команду, вони повернулися на трибуни, вони продовжують за нас болівати, хвилюватися. Хочу побажати їм поскорішого завершення цієї ситуації в країні, щоб ніхто не хворів, гарного здоров'я, ну і продовжувати жити баскетболом, болівати і вірити в команду.
Ну а про дійсні причини завершення майже всіх баскетбольних змагань в Україні, а також про інші цікаві баскетбольні аспекти, ми говорили з нашим постійним баскетбольним експертом, головним редактором порталу «Планета Баскетбол» Олександром Прошутою. Як ти вважаєш, чи вірним було рішення завершити чемпіонат в нинішніх умовах федерацію, рішення Федерації баскетболу України? Ну, 12 марта мені так не казалось, скажу так, тому що було у мене відчуття, що рішення несколько преждевременне, і дело даже не в рішенні остановити чемпіонат, мені кажется, що можна було фінал Кубка провести. Потому что 14-15 мая был, марта был запланирован финал Кубка. В Южном команды к нему уже были практически готовы, уже были готовы на него ехать. Но этого не случилось. Опять же, финал был запланирован в Южном. Его можно было провести без зрителей или с каким-то минимумом зрителей. Южный очень удаленный город. Туда не так просто добраться. И, ну, вот эти все моменты можно было бы сделать. И после финала Кубка, в принципе, можно было бы чемпионат закрыть. Но вот так мне казалось тогда. Сейчас, очевидно, решение было правильное. Но здесь вот как раз подоспело вчерашнее или позавчерашнее интервью генерального секретаря Федерации Владимира Дробиковского, который спустя два месяца после закрытия чемпионата наконец-то, не знаю, собрал волю в кулак и озвучил реальную причину, по которой его закончили. То, что у клубов есть контракты с игроками, и у клубов не было финансовой возможности тянуть паузу, и нужно было прерывать. И он сказал фразу «только по этой причине мы это закончили». Вот это слово «только» оно у меня очень сильно вчера срезонировало, потому что, ну, наконец-то вы озвучили реальную причину. Потому что Михаил Бродский, когда давал свое там интервью, объясняя решение, он говорил, ну, мы заботимся об игроках, мы заботимся о детях. То есть, мне кажется, они пытались как-то они маскировали реальную причину, хотя реальная причина была в первую очередь финансовая. Да, опасались за здоровье игроков, да, за зрителей опасались, но первая причина была финансовая, потому что на тот момент, насколько я знаю, несколько клубов уже испытывали кое-какие проблемы. И не было никаких гарантий, что они доиграют сезон в нормальном режиме. То есть это нужно было или искать какие-то лишние деньги, или там влезать в долги и так далее. Поэтому решение правильное, очевидно, потому что Украина, как получилось, так задала тренд. Потому что после Украины, Украина первый чемпионат, который закрылся полностью из европейских. И после него таких чемпионатов, если я не ошибаюсь, 32 сейчас в мире, в Европе, которые вот сразу остановились. И постепенно закончились там досрочно, там где-то с признанием чемпиона, где-то без признания чемпиона, ну разные форматы. Потому что остались-то в доигровку сейчас там только Германия, Испания, главные Еврокубки, по сути все. То есть все остальные национальные лиги закрылись досрочно, но многие из них. И Украина в этом плане, да, задала тренд, поэтому я считаю, что решение как в итоге было правильное, но все-таки, как у нас часто бывает, не без манипуляций, не без лишнего пиара. Ну, такова суть, такова жизнь. А чи можливо зараз ти вже бачиш, ось футбол збирається дограти? Чи можливо було дограти цей сезон хоча б, ну, в якійсь з ліг, хоча б в тій же першій лізі, де чемпіон так і не визначений? Ну, там нема майже легіонерів, можливо, я знаю, що дитячі змагання, тільки вони планують дограти. Ну, первая лига, действительно, Дробиковским тут сложно спорить, он говорит, что это, по сути, аматорская лига, и, ну, я, честно, не вижу особого смысла. Можно ли бы было доиграть Суперлига, понятно, здесь все упирается в контракты. У нас не было бы возможности такой мощной иметь много игроков, то есть держать их на паузе, американцы, опять же, вот эти все моменты, я думаю, что это было бы невозможно. Ну, а детские турниры, ну, они будут доигрывать их осенью, как говорят. Это, в принципе, правильное решение, потому что детям там важнее практика, и там финансовой составляющей, по сути, никакой. Поэтому я думаю, что все они в итоге, по итогу все получилось правильно. Потому что 12 марта никто не мог спрогнозировать вообще то, что это затянется на 2, на 3 месяца. Понимали все, что дело серьезное, но кто знает, как бы, да, и... По итогу все оказалось правильно, надо доигрывать. Все-таки в футболе немножко другая система. В футболе долгосрочные контракты у большинства игроков, которые тянутся на 12 месяцев. В баскетболе у 90% баскетболистов контракты однолетние. Причем они рассчитаны строго на там, 10 месяцев сезона. Поэтому их растягивать, это надо или подписывать новые контракты, или как-то компенсировать старые. Ну, в общем, тут есть сложности процессуальные, которые, я думаю...
Слишком сложно було буде грати в цьому форматі в будь-якому випадку. Взагалі, діалог із баскетбольним експертом програми «Sport Ukrainian International» вийшов доволі цікавим, інформативним та тривалим. Тож у наступних випусках ми продовжимо розмову із Олександром Прошутою. Ну, а на сьогодні все. Як завжди, я бажаю вам вірити у найкраще, любити спорт у всіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми, дотримуватися усіх вимог карантину та бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!